Давайте Олега Ляшка зараз почуємо і продовжимо. Області. Другий – це продовження фактично терміну дії закону про особливий статус цих окупованих територій. Що стосується першого законопроекту, важливий законопроект, який розставляє багато крапок над «і». Є, безумовно, тут чого багато доопрацьовувати. Зокрема, президент на себе перебирає одноосібні повноваження по керівництву Нацгвардії, поліції. Є закон, який передбачає підпорядкування Нацгвардії і контроль Верховної Ради. Одноосібне керування президентом силовими органами, ми вважаємо, в даних умовах не відповідає Конституції. Що стосується другого закону, продовження терміну дії особливого статусу для Донбасу, для окупованих територій, наша фракція завжди займала послідовну позицію. Ми проти цього. Ніякого особливого статусу для окупованих російськими агресорами територій. І коли Сполучені Штати, Франція чи Німеччина підтримують особливий статус для Донбасу, хай Сполучені Штати дадуть для початку особливий статус Техасу, а Німеччина хай дасть особливий статус Баварії чи ще кому-небудь. Ми вважаємо, що це внутрішня виключно справа України, є Конституція України, ніхто не має права зовні нав'язувати територіальний устрій і зміни до Конституції. Ми не втручаємося в внутрішні справи наших союзників Німеччини, Франції, Сполучених Штатів. Ми підтримуємо єдні суверенітети, територіальну цілісність Іспанії, ще одної нашого союзника і дружньої країни. Ми розраховуємо, що так само нам не будуть диктувати, які статуси повинні мати ті чи інші території в Україні. Тому фракція Радикальної партії не буде підтримувати законопроект про продовження ще на рік терміну дії закону про особливий статус. Більше того, рік, який минув, показав, що всі ці закони, вони не працюють. Коли президент Порошенко до цього нам розказував, нам треба ці закони для того, щоб відновити мир на Донбасі, ці закони діють уже 2 роки. Ми відновили мир, ми відновили суверенітет, ми відновили контроль над кордоном. Ні, тому що агресора зупинить тільки наша сила, а не наші поступки і здача національних інтересів України. Тому ніяких особливих статусів для Донбасу. Має бути тільки одне – відновлення контролю над українсько-російським кордоном. І це запорука відновлення миру. Тому що як тільки ми відновимо контроль, припиниться постачання зброї, техніки, грючки і всього іншого для терористів, вони через 2 місяці піднімуть руки і самі здадуться. Те, що в українському законодавстві... Два законопроекти, які підтримуєте, які ні, ваша позиція? Продовження...